Вася, представь, я в белом пиджаке, такой красивый, на белом коне, еду к тебе, дарю тебе подарки, бриллианты, шубы, квартиры, машины, все тебе отдаю. Ты говоришь, да, Дима, я согласна, а я в это время беру тебя и красиво сажаю в золотую клеточку. Вот и все. Вот такая история. Что? На что согласна, Дима? На что согласна, непонятно. Что такое золотая клетка? Не понимаю. Так, давай сначала. Я не сидела в золотой клетке никогда, но слышала о том, что девушки многие очень хотят в нее попасть. Ну, да. Ты бы не захотела сидеть в этой золотой клетке? Нет, не хотела. Вот, вот, и супермодель Наталья Гацей тоже не захотела сидеть в такой золотой клетке. И вот она вырвалась из нее и проехалась по нью-йоркскому этому метро и получила истинное удовольствие. Да, возможно, как раз именно потому, что это было нью-йоркское метро, она получила удовольствие. Попробовалась бы она проехаться в киевском. Кстати, Наталья Гацей нам рассказала, каких ошибок нужно избегать молодым и мечтающим моделям. И не только для того, чтобы в эту клетку не попадать. Поки ми завмерли в очікуванні фіналу проекту «Супермодель по-українськи» і його учасниці, підкорюючи подіуми, ще на крок наближаються до своєї мрії, одна з найвідоміших українок у світі моди Наталя Гоцій радить дівчатам, яких помилок не варто припускатися у модельному бізнесі. Зірка показів Крістіана Лакруа, Діор, Дольче & Габбана, Гуччі, Оскара де ла Ренти, Валентіно та Вів'єн Вествуд. У гонитві за ідеальними модельними параметрами колись за півроку схудла на 20 кілограмів, пережила анорексію и заяву медиков, вы никогда не сможете стать мамой. И вот такие вот, казалось бы, какие-то глупости, как «не хочу кушать» или «хочу похудеть», могут привести вот к таким катастрофам. У модельный бизнес 16-летняя Наталя пришла с немодельной вагою 70 кг при взросле 1,80 м. Очень по-детски она выглядела. Она такая была пышечкой, такая вся налита. Втім, уже дуже скоро фунтик, а саме так называли ее подружки модели, зрозуміє. Вага має значення. Ах, фунтик, ты со мной согласен? Конечно, да, конечно, да, конечно! Да! Вы себе представляете, приходит девушка, у нее 3 лишних килограмма. А ей нужно показывать лето, летнюю коллекцию. Я их просто не беру, и все. Если мне не подходит, я от них отказываюсь. Відмова за відмовою. Здавалося, усе. Кидай професію, в якій тобі нічого не світить. Утім, за крок до цього рішення 19-річна Гоцій стає переможницею міжнародного конкурсу від модельного агентства Ford та виграє річний контракт на $250,000. Та приїхавши до Нью-Йорка, упевнена у своїй вроді Наталя мало не знепритомніла. Тут серед зірок подіуму, худих та яскравих, вона за модельними мірками пампушка була сірою мишею. Всі проблеми з голови, я думаю, що ізначально вопрос був іменно лишнього веса в мої роки, тобто я чувствувала себе в ньому некомфортно. День, коли вона вперше не поснідала, а потім не пообідала і не повечеряла, Гоцій пам'ятає досі. У мене нічого не визивало апетит. Я розумію, що це було на подсознательном уровне, это не то, что мне все перестало быть вкусным, это только потому, что я себе это внушила. Вона навчилася брехати усім, подружкам, що не голодна, модельним скаутам, що щойно поїла. А головне собі, нічого страшного, що шлунок прилип до хребта. Головне, я худну. Получаю положительные отклики и чувствую себя в этой ситуации королевой, девушке сложно от этого отказаться. И начинается второй, собственно, анорексический этап, когда все по чинено тому, чтобы, не дай Бог, не набрать лишний грамм. 20 кілограмів розтанули настільки швидко, що це помітили навіть представники модельного агентства, в якому працювала Наталя. Я їздила з водителем, і він должен був контролювати, скільки я з'їдаю. Я заходила в магазин, там, я робила вид, що я там где-то что-то кушала, на самом деле я нічого не кушала, я говорила, да, я съела, і все вибрасила, или там прятала. Утім, у 2006-му усе скінчилося. Усього 4 знімки з модного показу марки Гой Ля Рош зробили манекеницю Наталю Гоцій мішенью для світу моди. При своїх 180 сантиметрах вона важила усього 47 кілограмів. Мені це повірило в шок. Тобто от від цих фотографій, її зображення, я просто не знала, що з нею відбувається. Це все мимо мене, це не зі мною, і взагалі мені це не те, що не стосується. Ні, я собі не признавалась. Ні своїй мамі, ні своєму агентству, нікому. Самі дівчатки не вважають себе не больними людьми. У них немає проблеми, от чому виникає таке. Вони достатньо собою довольні. Довольны и не хотят от этого избавляться. Известные дизайнеры, они меня сняли с показа, потому что я на примерку приходила еще, одежда на мне держалась,
А уже приходя на показ, вона з мене свалювалась. Змусило Наталю прийти до тями кохання. З Русланом вона познайомилася у Києві, куди агентство відправило модель підлікуватися. Утім, скільки б він не просив обраницю поїсти, Готі просто не могла цього робити. Організм, який звик худнути, просто відвик від їжі і перестав її сприймати. Утім, останньою краплею став діагноз лікарів, якими вони ошелешили модель. З такою вагою ти ніколи не зможеш народити маля. 8 місяців після виснажливого лікування вона училася їсти заново. По чайній ложечці, по ковтку. Моя беременность первая была, конечно, не самой легкой. Вот. Опять-таки из-за дефицита веса, то есть питательные вещества не получал ребенок, потому что еда у меня по-прежнему не усваивалась. Нині Наталія Готі двічі мама. Після пологів вона не дієтами, не обмеженням у їжі, а лише роботою над собою та фізичними заняттями повернулася в ідеальну форму. Вже 5 років вона не виходить на подіум, але бере участь у фотосесіях. Після цього інтерв'ю Наталя поспішила на знімання для обкладинки Офісьєль. Вона успішна жінка, щаслива мама і кохана дружина. Хай навіть з другою. Я с ним развелась, а потом опять сошлась. Возможно, знаешь, нам нужно было пройти этот путь развода для того, чтобы мы сейчас вот были одним целым и понимали, как мириться с друг другом. Мы поняли, что любовь есть, а какие-то недоразумения можно уладить путем переговоров. А дівчатам Готі радить. Красивою жінкою робить не відсутність кілограмів, а щира усмішка і щасливі очі.